На Кариби насувається ще одне лихо. Ураган Хосе досяг третьої з п'яти можливих категорій потужності. Нині він за 950 кілометрів на схід від Малих Антильських островів. Швидкість вітру сягає майже 200 кілометрів за годину. І за прогнозами синоптиків, протягом найближчої доби вона лише зростатиме. Нагадаю, після нищівної Ірми щонайменше два шторми з Атлантики посилилися до категорії ураганів Хосе і Катя.